Шановні присутні, значить, у нас була об'явлена перерва в зв'язку з погодними умовами. Ми перемістилися в більш зручну будівлю для проведення нашого обговорення. Давайте поновимо і те, що в нас було проведено. Значить, порядок денний нашого сьогоднішнього зібрання. Обговорення ініціативи щодо добровільного об'єднання територіальних громад села Капітанка та СМТ Побузького. Значить, проінформую вас наступне. Значить, повторюю вже, що було. Попередньо це вже кілька разів було. Ініціатива з Побузької сторони. На попередній ініціативі була відмова з різних причин. Значить, в четвер, 13 числа, Побузька селищна рада спрямувала знову, значить, відповідне запрошення до Капітанської сільської ради. На сьогодні в нас, як би сказати, з ініціативи жителів села проводиться обговорення цього питання. Значить, я проінформую вас те, що я знаю. Це добровільне об'єднання територіальних громад. Воно вже, мабуть, років 4, як проводиться в державі, як почався цей процес. Значить, різні є думки на рахунок цього. В нас ситуація в районі така. Попередньо було об'явлено, проінформовано, що в нас перспективних на район 3 громади. Перегонівська, Головнявинська і Побузька. Але через деякий час, з різних причин, з ініціативи відповідно жителів району чи від керівництва, ця програма змінена. І зараз вона виглядає так. Один район, одна громада. Особисто я не бачу перспективи нашої місцевості у розвитку в такому форматі. Наш віддаленість від районного центру 35 кілометрів. І, як би сказати, якщо програма передбачає ефективність роботи громади, доступність до всього, це не буде виглядати ефективно і дуже доступно. І тому, наприклад, я підтримую все ж таки створення окремої територіальної громади, Капітанська, Побузька, і якщо бажають інші села, приближені, то, мабуть, що ніхто їм не відмовить. Побузьке давно над цим працює, зрозуміти можна, тому що, маючи малий бюджет, а в разі, коли буде своя громада, він в рази виростає. Для прикладу, 60% ПДФО, тобто податок фізичних осіб, при утворенні громади залишається в бюджеті місцевої громади. Хто з працюючих, наприклад, знає, якщо він платить податок, зарплати, скажімо умовно, якщо відраховано 1000 гривень у нього, то 600 гривень – це точно йдуть в громаду. Це податок. Цей залишається в громаді за законодавством, коли створена громада. І якщо то він, кожен цей працюючий, може і запитати, а куди поділися мої гроші, куди вони спрямовані. Якщо 600 гривень приблизно з кожного місяця, то 7200 за рік. Оце таке моє бачення нашого зараз. Я вже багато раз виступав по цьому питанню. Повторюватись не хочеться. Тобто перспектива, один район, одна громада, якось вона, ми не будемо почуті. Якщо взяти, що в нашому районі 24 сільських ради, 33 села, як спільна громада може вирішувати ефективно питання? Виникне питання, наприклад, якесь термінове до вирішення в одній з територій. Це треба збирати всю сесію, щоб вирішити це все, тому що воно пов'язано з грошима. Отаке моє бачення. На сьогоднішній день в Капітанці є 7 відповідальних депутатів, які на кінець зібралися. В нас була проблема, один з депутатів був в закордонні, працював. То сьогодні вже 7 депутатів, які відповідально віднеслись до цього і все ж таки прийняли такий документ, затвердили порядок проведення громадського обговорення з питань добровільного об'єднання територіальних громад. На кінець-то є більшість
відповідальних в капітанці депутатів. Можливо, ми і раніше цей процес пішов, але бачите, ну не було тих депутатів, які беруть на себе сміливість приймати рішення. Це рішо. Я не знаю, чи ну це повинні дати вони згоду. Це відповідальних депутатів? Взагалі, які в нас є депутати в селі, бо ми не знаємо. Ну я вам скажу, кожен житель села капітанки дуже знати свого депутата. І якщо сумнівається в його, як він проголосував, прийти спитати. А тих, хто сумнівав, ну не проголосував. Я скажу відповідальних депутатів. Це Червона Людмила Володимирівна. Вона є. Поляницький Володимир Анатолійович. Бачите всі. Мельничук Вадим Віталійович. Шамара Валерій Іванович. Є такий депутат, так? Хто там ще, я вже бачите, захвилювався. Ободовський Василь, побачив, не знаю. Є хто? І там Талаті, це котрий. Ні, то не піднімається по чергово. Там Талаті Валентин Іванович, так. Оце ці депутати. Ратушняк Алла Константинівна, її голос був вирішальний. Ви розумієте? Я пояснюю депутатам, це довга процедура створення громади. Це те, що проголосували перший раз депутати, ні. Ось, наприклад, якщо пройде це обговорення, воно виставляється на сесію сільської ради. Відповідно, депутати приймають рішення на подальшу долю. Наприклад, дали вони на подальшу долю, ну, що створюється громада, процес тільки починається. Створюється спільна робоча група, однакової кількості від побужа і від капітанки. Допустимо, 5 побужа, 5 капітанки. І вони напрацьовують спільну дорожню карту. Що має де бути, що будувати, що розвивати. І отут треба вже дискутувати. І після цього ми можемо тільки побачити, що де і як буде. І потім уже знову на обговорення громади, хто що добавить, хто бачить своє ну, якби, рішення, хто своє бачення. І потім тільки дається добро на подальші кроки. Ну, вже потім це вже буде говорити. Значить, дивіться, якщо, наприклад, навіть об'єднується громада, дай Бог, да, проводяться вибори, вибирається тільки голова об'єднаної громади і депутати об'єднаної громади. Сільські голови, ну, в нашому випадку капітанський сільський голова, залишається виконуючий обов'язки старости. Все залишається так, оце тільки назва помінялася, до чергових виборів, 20-му році, в жовтні місяці. Гриша, давай питання, зняти зараз. Це, ми цим не займаємося, ми нікого не знімаємо, на це є депутати, відповідна процедура. Хто? З борами. Борами давай. Я відповідь, я не боюсь, є відповідна процедура. Я за це не беруся. Так, шановні, я бачу, що більше бажаючих нема. Доводу до вас інформації. Сьогодні на наших зборах присутні 119 ну, людей. З правом голосу, тобто капітанських, 48. Оскільки в нас одне питання сьогодні, обговорення, значить пропозиція щодо добровільно-територіального об'єднання село Капітанки і та Семене Побузьке. Значить, озвучую це. Хто за таку пропозицію створити, це ж добровільний процес, хто за створення об'єднаної територіальної громади Побузьке, Капітанка, прошу підняти руку за. Голосують тільки жителі Капітанки, тих 48. Той документ окремо подається. Лічильна комісія, будь ласка, рахуйте. Значить, як доповіла лічильна комісія, 48 за. Хто проти? Немає, бачу, так і проти.
Хто утримався? Нема утримався. Запитання можна? Ну, запитання, будь ласка, це до мене запитання. Я взагалі, так. Да. Чим вони маніпулюють, що вони не хочуть іти до громади? Чим вони маніпулюють? Розкажу. Вони сказати, що їм не подобається? Не подобається їм те, що побуджа тільки бачить, як захопити землю капітанську, бо їм треба землю на цвинтар, їм треба землю на звалку і таке подібне. Розумієте? І, наприклад, коли буде утворена територіальна громада, то депутатів буде 20 побруцьких, а капітанських 2. Розумієте? Ну все ж це обговорюється. Ми ж люди, коли буде створена спільна робоча група, отут ми повинні це все говорити. От коли було обговорення, наприклад, в побруцькому минулої суботи, там в коридорчику вже такі люди, ну бачу, ну вже поважного віку, середнього, так вони казали, а можливо треба так, щоб було 50 на 50 депутатів. Розумієте? Все ж це вирішується. Я думаю, це слушна пропозиція тих людей. Ну, якщо більше немає питань, рішення прийнято. 48 за. Ми дякуємо всім присутнім, що наша була зустріч конструктивна, не скандальна, ніхто нікого не ображав. Значить, оформляється протокол відповідний з підписними листами реєстрації присутніх жителів і спрямуємо його до сільської ради на подальше прийняття рішення. Цей протокол повинен бути розглянутий на сесії і відповідно прийняти рішення. Розумієте, зібрались ми тут, ну, якщо зібрались люди, ніхто не забороняє збиратися, медленно зібратися, вирішення якогось питання, вирішили. І навіть якщо це буде будь-який уставник, кому має декларативний фактор, і він обов'язково повинен бути розглянутий, і по ньому повинна надати бути відповідь чи прийняте рішення. Дякую всім. Григорій Віталійович, і давайте це робити в темпі, не відкладати до уявлення. Так, значить, ну тут є депутати, вони вже знають, що треба це швидко робити. Наступна сесія, мабуть, буде з понеділка, тому що в п'ятницю ми приймали районний бюджет, а всі інші села, ну, слідом будуть приймати бюджет по своїх територіях. Я хотів попросити, от, щоб Тамара Івановна сказала, щоб депутати, капітанки в ускореному режимі приймали ці рішення, щоб вот ці розтяжки, як Зинаида Леонидовна говорить, що 29 днів і швидше не підходить. Потому что впереди и праздники, и каждый хочет куда-то, может, с ребенком поехать, там это самое. То есть дается 10 дней, это не значит, что надо на 9 дней, 9 дней и 23 часа, и потом принимать решение. Важливо. Два депутата, два жителя села просто не знали, что реєструватися, реєструються. Прошу голосувати за зміни. У нас 50 депутатів, жителі села, які голосують додатково за громаду. Тобто 50 голосів.